газова дуля. У Кабміні підтвердили, Україна не збирається сплачувати мільярдні рахунки «Газпрому». Жахалки для спікера. Опозиція озвучила план помсти Рибаку за блокування позачергової сесії. Лікування на швидку руч. Тюремники і беркутівці уже вивезли Луценка у колонію. Затяжні канікули. Українські виші рятують студентів від перемерзання. Найголовніше та найцікавіше про середу далі у програмі «Сьогодні». Олексій Ліхман у студії. Добрий вечір. Рішення спікера – опозиціонерам не указ. Вони все одно зберуться під куполом Верховної Ради. Про це заявив перший заступник фракції «Батьківщина» Олександр Турчинов. Збори опозиційних партій запланували на завтра. Вимагатимуть відкрити їм сесійну залу. Олександр Турчинов запевнив, усі зібрані підписи, у яких сумнівався спікер Рибак, справжні. Крім того, опозиціонер звинуватив голову Ради у бездіяльності та небажанні проводити позачергову сесію. Завтра нардепи обіцяють розглянути питання загратованої Юлії Тимошенко, вимагатимуть відставки генпрокурора Віктора Пшонки, а також планують висловити недовіру спікерові парламенту Володимиру Рибаку. Голова Верховної Ради Рибак є сьогодні не головою Верховної Ради, а, мабуть, просто представником партії регіонів в президії і виконує ні Конституцію, ні регламент, ні законодавство України. Нагадаю, одним із аргументів голови Верховної Ради не скликати позачергову сесію була її вартість. Володимир Рибак заявляв, що для того, аби на один день повернути народних депутатів з відпустки, потрібно витратити аж понад 3,5 мільйони гривень. Однак звідки взялась така сума, спікер не уточняв. Деталі розрахунків і вартість одного робочого дня Верховної Ради вирішив порахувати Ярослав Кречко. Апарат Верховної Ради порахував, а спікер Володимир Рибак кілька разів наголосив, позачергова сесія парламенту у гривнях коштує 3 мільйони 672 тисячі. У таку суму у Раді оцінили повернення народних обранців з канікул. Однак, як рахували, керівництво парламенту не уточнює. Лише додає, це вартість повернення під купол тільки 300 депутатів. Людям потрібно перервати відпустку, напевно, приїхати, компенсувати всі затрати, пов'язані з переривом у відпустці, бо вони ж не повинні бути в Києві. У них сьогодні є право на відпочинок. Як ви вважаєте, хоча б один депутат буде на самоліті літати? Буде літати. Для Верховного Совету стоїмость білетів це буде там от, ну, порядка 2000 гривень, як мінімум. За 2000 гривень можна у Київ вилетіти з Донецька чи Львова і повернутися назад. Якщо припустити, що небом на засідання парламенту добиратиметься 300 депутатів, коштуватиме це у 6 разів менше, ніж заявив спікер – 600 тисяч державних грошей. Затрати можуть бути більше. Ті, хто живе в общежитті, в гостиниці, вони вимушені теж будуть все бросити, переїхати в гостиницю. Не говорять там о транспортних, о машинах, о стоїмості бензину, водителі. Секретарки, водії, словом, весь апарат парламенту і обслуговуючий персонал, на відміну від депутатів, нині не на канікулах. Більшою чи меншою їхня зарплата від призначення позачергового засідання не буде, каже заступник голови регламентного комітету у Раді 6-го скликання Валерій Камчатний. Ці гроші не економляться у випадку непроведення сесії. Вони все рівно витрачаються. Витрачаються вони на утримання Верховної Ради, приміщень, заробітна плата, зв'язок, охорона і таке інше, опалення. Вже екс-депутат Валерій Камчатний проведення позачергової сесії додатково оцінює максимум у 500 000 гривень. За його словами, це справді гроші на авіаквитки, а також енерговитрати. В опозиції свої розрахунки, у них на 3 нулі менше. Ну, максимум це 500 гривень, і коли у Верховної Ради не вистачає 500 гривень для того, щоб оплатити електроенергію освітлення, ну, ми можемо зібрати ці кошти. Жодної копійки збирати не потрібно, переконана голова Асоціації народних депутатів Олена Крандакова. Пояснює, гроші на авіаквитки і інші забаганки нардепи давно собі передбачили у державному бюджеті. Якщо це на термінове скликання звезення літаками депутатів з різних кінців, це повинні бути гроші, які заплановані в бюджеті Верховної Ради. Не може бути іншого бюджету. У цьогорічному бюджеті на утримання Верховної Ради передбачено майже 936 мільйонів гривень. Мінус 90 на санаторно-курортне лікування. І виходить, якщо 850 мільйонів розділити на 365 днів,
То один календарний день роботи Верховної Ради коштує українцям майже 2,5 мільйони. Від того ж, що депутати менше збиратимуться під куполом, дешевшими вони українцям не стануть. Навпаки, каже Валерій Камчатний, на позачерговій сесії парламент міг би заробити. Прийде багато журналістів, депутатів, вони туди зайдуть щось з'їсти і виручку додатково отримає буфет. Ярослав Кречко, Христина Малозонія та Ігор Сулій. ТВА. Експрес-лікування. Юрія Луценка з-під крапельниці етапували до Менської колонії. Трапилось це вдосвіта у супроводі спецпризначенців, розповідає дружина екс-очільника МВС Ірина Луценко. За її словами, чоловік у важкому стані, у нього відкриті язви та кровотеча після операції. Колишній головний міліціонер мав ще проходити курс реабілітації та готуватись до другої операції, запевняє депутатка. У пенітенціарній службі зазначили, етапували до колонії згідно з виписом лікарів закладу «Оберіг», а про іншу операцію нібито не йшлося. У столичній клініці журналістам ТВАЙ випуску Луценка коментувати відмовились. Нагадаю, днями екс-очільник МВС прооперували та видалили поліпи із кишечника. Я розцінюю цю поведінку пенітенціарної служби і сьогоднішньої влади як замах на життя на мого чоловіка. Людина в важкому стані, в стані інтенсивної терапії, з кровотечами. Його цинічно виривають із крапельниць і вивозять в конвой вивозить його в тюрму. А якщо вони вимушені були випустити Луценка, то лише під тиском влади, під тиском прокуратури. У нас є інформація, що на лікарів тиснули. На екстрену випуску Луценка з лікарні вже відреагувала Європа. Представництво Єврокомісії в Україні поширило заяву, у якій висловлює занепокоєння розвитком подій. Євросоюз закликає українську владу взяти на себе відповідальність за ситуацію зі здоров'ям ув'язненого, ну а також дозволити Луценкові контактувати з родичами і захистом. Україна не збирається платити за рахунком «Газпрому». Цю інформацію офіційно підтвердили в українському уряді. 7 мільярдів доларів, нагадаю, російський монополіст вимагає за недобір газу. У Києві готують аргументи на противагу і припускають, що газовий конфлікт може вирішитися, але у суді. Однак хто туди звернеться, першим не уточнюють. Водночас експерти допускають і нові санкції з боку Москви. Олена Зоріна відстежує хроніку чергового газового протистояння. Над газовою угодою з Москвою чаклують українські юристи. Вишукують аргументи, аби не платити 7-мільярдний борг. Вже найближчим часом їх продемонструють росіянам. Про це заявляє профільний міністр Едуард Ставицький. За його словами, «Нафтогаз» «Газпрому» нічого не винен, тому за рахунком сплачувати не збирається. Держава Україна виконує умови контракту, і тому я рахую, що з питання виставленого рахунку тут питання насамперед немає. Тобто Україна сплачувала за поставлений газ і в повному обсязі. Виставлений рахунок за той об'єм, який Україна взагалі не брала. Це не розплата за наміри видобувати сланцевий газ, стверджує Ставицький, а просто юридичне непорозуміння. Чиновник прискіпливо добирає слова і не уточнює, чи дійде конфлікт до суду. Так само уникає відповіді, за який об'єм виставлено рахунок. Напишіть, будь ласка, запит, ми вам відповімо. Які б обсяги не записували в недобір, заплатити «Газпрому» Україна навряд чи зможе, переконані експерти. Занадто велика сума. Це європейський рекорд у планах вимоги «Газпрому» до інших країн. За тими договорами, які були переглянуті з європейськими компаніями, «Газпром» має повернути їм суму приблизно 9 мільярдів доларів. Тому сума 7 мільярдів, вона фактично така пропозиція Україні розрахуватись за Європу. Навіть Україна, напевно, не зможе платити за всю Європу. Відтак обом сторонам конфлікту пряма дорога в суд. Аргументів у Росії так само, як і в Україні, достатньо. Вони прописані в угоді, зазначає міністр юстиції Олександр Лавринович. Тому чиновник припускає, що представники «Нафтогазу» і «Газпрому» зустрінуться у Стокгольмському арбітражі. Це питання не є абсолютно однозначним. Воно потребує глибокого аналізу, юридичного спору, якщо в цьому будуть зацікавлені обидві сторони. Москва може вимагати виплати боргу, Київ – зниження ціни. Наразі в Україні є місяць на роздуми, зазначають аналітики, аби зіграти на випередження. Інакше штрафні санкції неминучі. Росія і РАО «Газпром» мають можливість обмежити поставки газу в країну і, во-вторых, перейти на авансовий метод оплати. Тобто ці механізми предусмотрені. Соответственно, то есть как бы официальный отказ Украины оплачивать этот счет может привести к включению этих механизмов. Будут они включены или нет, это будет зависеть сугубо от доброй воли
російського руководства. Україна готова розпочати перемовини. Ще вчора це підтвердили у вітчизняному МЗС. З боку «Газпрому» і російського уряду досі нуль реакції. Аби покласти край газовому протистоянню, переконані експерти, Україна шукатиме підтримки з Заходу. Саме сьогодні очільник Міністерства закордонних справ відбув до Брюсселя. Олена Зоріна, Іванна Куртяк та Василь Мартищенко. ТВАЙ. Небезпечна схованка. Російські опозиціонери тікають від правосуддя в Україну. Учасники так званої болотної справи просять притулку у нашій державі або просто переховуються тут. Визнають, це для них не найбезпечніша країна перебування, але іншої часто обрати просто не мають змоги. Та чи не стане Київ пасткою для російських біженців, як це було, наприклад, із Леонідом Развожаєвим, розбиралася Анастасія Станко. Це Дженні Курпен, російська журналістка. Вона вже півроку в Києві чекає рішення української влади щодо надання притулку. А це відео зняте Дженні Курпен 6 травня 2012-го, напередодні інавгурації Путіна. Зняте до того, як її затримали і посадили в автозак. У цей день на Болотну площу опозиція кликала незгідних з політикою Путіна. Дженні не була на Болотні, вона знімала протестувальників в іншому місці. Та це російську поліцію не хвилювало. І збивали чоловіка, дівчинку, активістку гражданську, і я знімала це на камеру, мені зламали камеру і угрожали тим, що в отношении мене буде возбуждено уголовне діло по нападению на сотрудника ОМОНа на Болотной площади. А це чоловік Дженні Курпен, активіст другої Росії Олексій Дев'яткін. Він теж на марші мільйонів на Болотні не був. Їх обох звинуватили в участі у несанкціонованому мітингу, але відпустили. Однак невдовзі було затримано товариша Дев'яткіна, а сім'я зрозуміла, що за ними стежать спецслужби. Сьогодні 18 людей судять або вже засудили за так звану болотну справу. Оскільки Дев'яткін давно в протестному русі і вже був притягнутий за масові безлади раніше, то вони з дружиною від тюрми вирішили втікати, оскільки обоє без закордонних паспортів, то в Україну. Але тут вже за півроку помітили за собою міліцейський слід. Ми неодноразово бачили просто оперативників в штатському, які стояли около нашого дому. Мені лично позвонив сотрудник СБУ. Там представился, все как полагается, и вызывал на беседу. А миграционная служба все никак не визначиться, давать статус беженцев россиянам или нет. Процедура визначення статусу біженця триває півроку. Дійсно, бувають випадки, коли, можливо, ще потрібен місяць або два. Я не думаю, що це рішення є політизовані. Коли ми приймаємо рішення про відмову у визнанні біженців, приймає не одна людина. Статистика, однак, показує, російських біженців не надто шанують в українській міграційній службі. За минулий рік зі 107 сусідів, що просили притулку, такий статус надали лише одному. Минулі роки – 3-4. Правозахисні організації, що опікуються біженцями, стверджують, до міграційної служби в Україні йти мало ефективно, а іноді і небезпечно. Людина може приїхати і попросити про притулок, але якщо її розшукують на батьківщині і оголосили в міжнародний розшук, по-перше, може потрапити тут до СІЗО, по-друге, може бути видана. Побоювання бути виданими або сісти і в Дев'яткіна з Курпен. Особливо після викрадення в Києві ще одного фігуранта болотної справи – Леоніда Развожаєва. Він саме збирався подавати документи на статус біженця, але через добу опинився у Росії, і суд призначив йому запобіжний захід – тримання під вартою. На виході з суду Развожаєв встиг вигукнути лише кілька слів. Розкажіть, що мене питали. Двоє суток мене питали, викрали на Україні. Більше пощастило у 2011-му Денису Солопову. Його звинувачували в іншій справі в Росії. Просив тут притулку і був викрадений на порозі посольства Голландії. Півроку відсидів в Лук'янівському СІЗО, доки Нідерланди не визнали його своїм біженцем. Ось один з російських каналів розповідає, як політичний біженець живе на околиці Роттердама. Тут спальня. Вот. Здесь туалет, а вот там кухня. Многие мои друзья, которые приезжают, они очень удивляются, то, что я не гражданин, дают квартиру в стране, то есть, потому что он беженец. Але, як показала практика, Солопов радше щасливий виняток. У тих самих Нідерландах два тижні тому в тюрмі повісився ще один фігурант болотної справи – Олександр Долматов. Напередодні Голландія йому відмовила у притулку. Ось передсмертна записка опозиціонера. «Мама, мамулечка, я ухожу, чтобы не возвращаться предателем, опозорив всех, весь наш род. И Россия сильна, как ни одна другая страна, и будет только сильней.
Жизнь в Росії гораздо лучше, чем где бы то ни было. Дев'яткін і Курпен не вірять у те, що Долматов повісився. Ось вони протестують під посольством Нідерландів у Києві і вимагають чесного розслідування смерті опозиціонера. До двох російських політичних додався третій – Михайло Маглов, соратник Ілліяшина. За інформацією ТВА, в Україні перебуває ще 25 росіян, які втекли сюди від російського правосуддя у болотній справі. Однак вони сумніваються, чи варто їм просити тут притулку. Анастасія Станконто, Деркач та Кирило Лазаревич, ТВА. Постриває, і у другій його частині будемо говорити, зокрема, про таке. Ціна диплома. Луганський університет судиться зі студенткою, що вирішила відмовитися від погонів. Комунальник «Космополіт». Донецький чиновник на пару з депутатом переспівав Лепса. Судовий скандал на Луганщині. Державний університет внутрішніх справ позивається до колишніх випускниць. ВИШ вимагає вихованок повернути гроші, витрачені на їхнє харчування, одяг та надані комунальні послуги. Студентки наполягають на тому, що сума, засвідчена у позові, є занадто великою. Складаючи вступні іспити до міліцейського університету, Яніта Меженська зовсім не так уявляла свою майбутню професію. Дівчина, звісно, готувалася до складнощів, але те, що зарплати слідчого не вистачить навіть на оренду житла, остаточно розчарувало випускницю. У мене не було ні речей, мене не забезпечили жильом, ніяких технічних средств совершенно. От мене бросили, на слідчі треба було виходити на роботу, а що, у мене ні квартири, ні нічого. От, ну, це дуже було тяжело. Я знімала квартиру і по деньгам я просто... Совершенно не викручувалась. Повне безгрошів'я змусило дівчину шукати іншу роботу з більшою зарплатнею. Але справжнім шоком для неї стала звістка з рідного вишу. Там перекваліфікацію колишньої студентки оцінили у 30 тисяч гривень. Яніту змушують повернути гроші, витрачені альма-матер, на її навчання. У переліку витрат – кошти на комунальні послуги, форменний одяг та харчування. Кожен курсант нашого учебного заведення поставлений на довольствие. На довольствие, в том числе и по, вот именно по питанию. А если курсант, он имеет право на питание, но если он отказался, допустим, пришел и просидел, ну, за ложкой же ж никто не смотрит. Адвокат Яніти суму, що вимагають з його клієнтки, називає неадекватною. Стверджує, дівчина за умовами навчання мала право двічі на тиждень ночувати за межами закладу. До того ж, вона не користувалася постільною білизною, яку вписали в кошторис. А форму, яку видали, все одно доводилося або перешивати, або купувати нову. Обурює і те, що ремонт освітніх корпусів та гуртожитків у виші проводили коштом студентів. Що ж до харчування, то протягом останніх двох курсів його клієнтка, а разом із нею і 53 її однокурсниці, від послуг їдальні відмовились. Про це навіть написали рапорти начальникові курсу та деканові факультету. Возникає питання, а де ж рапорти ділись? Чому руководство університету не поставило питання об уменьшении бюджетного фінансування даного учебного заведення? Если кто-то некомпетентен, что происходит в веренном заведении, то я думаю, здесь надо ставить вопрос о соответствии данных должностных лиц с занимаемой должности. Попри такі серйозні звинувачення, проректор навчального закладу Сергій Гаврик налаштований оптимістично. За його словами, тільки у грудні минулого року ВИШ виграв 3 аналогічних справи проти колишніх студентів. Это началось 2007 года, когда будет утверждена новая форма типового контракта, трехстороннего. И каждый год таких исков подаются только нашим университетам десятки. Тим часом справою Яніти вже зацікавилася Луганська міська прокуратура. Слідчі перевіряють, наскільки виправдана сума витрат, яка фігурує у позовній заяві. І як стало відомо, сьогодні Луганський окружний адміністративний суд відмовив ВИШу у задоволенні позовних вимог. Валентина Остапенко та Максим Дорожко, ТВАЙ. Заморожена освіта. Українські вищі навчальні заклади продовжують канікули, щоб зекономити гроші на опаленні. Про таке рішення заявили щонайменше у 7 вишах на заході та сході країни. Готуватися до економії почали ще восени. Аби мати затяжні вакації, студентам довелося вчитися по суботах. Кому на користь така економія, з'ясовували мої колеги. У Чернівецькому національному університеті навчальний процес розпочнеться не раніше 11 лютого. Довгі канікули керівництво закладу пояснює вимушеною заощадливістю. Буцімто зимові вакації в університеті протягом останніх років затягуються постійно. Але цього року вони особливо тривалі – з 7 січня до 11 лютого. Виною всьому – дорогі теплоносії.
Підтримуємо тепловий режим в корпусах, в гуртожитках тільки так, щоб не замерзли труби, щоб витримала система. Наразі обігрівається лише адміністративний корпус вишу. Викладачі зігріваються обігрівачами. Мінімум опалення і в гуртожитках. Тепло лише у тому, де мешкають діти-сироти, студенти коледжу та аспіранти. Завдяки жорсткій економії, пояснює ректор закладу, вдається зекономити 30-40% енергоносіїв. Я не кажу, що це добре, я кажу, що це погано. Але це і вихід ситуації, хоч якийсь. А поки студенти відпочивають, їхньою відсутністю користуються працівники студмістечка. У гуртожитках влаштували ремонти. Закінчити обіцяють до повернення учнів. Деякі студенти будуть заїхати 4 лютого, деякі 10 лютого. Взагалі, спочатку, з 1-го, з 2 лютого ми включаємо повністю опалення, що поки студенти не приїдуть, щоб вони заїхали в теплу будівлю. У Східноєвропейському національному університеті Луцька теж економлять. Утім, тепло у гуртожитках вирішили не зменшувати. Обмежилися лише навчальними корпусами. Заняття у виші планують розпочати вже з понеділка. Моя думка, що це, звичайно, краще, оскільки місяць відпочити, з'їздити, можливо, хтось полюбляє лижі там, чи такі зимові курорти. Деякі студенти, я думаю, мали змогу десь підзаробити трошечки коштів. Для студента вільна копійка ніколи не буває лишньою. Тому, на мою думку, це позитивний момент. А негатив у тому, що тривалий відпочинок студенти відпрацьовуватимуть по суботах. Чи стане подібна практика традиційною в навчальних закладах, прогнозувати не беруться. Мовляв, час покаже. Марина Стогненко, Павло Деркач, ТВАЙ. Чиновник Космополіт, головний комунальник Донецька Костянтин Савінов похизувався своїм презентом до 20-річчя сина. Службовець виклав на своїй сторінці у соцмережі кліп-ремейк на пісню Тімоті Лепса «Лондон». На відео Савінов разом з друзями іменинника заспівали пісню «На донецький манер». Засвітився у відеороботі і депутат Донецької міськради від партії регіонів Олексій Прозоров. Прошу. Сколько не пришлось бы заплатить, что только рядом с королевой жить не важно. Да нафига этот Лондон? Да кому я там нужен? Появлюсь дней на 5, погрущу и опять на Донецк твою мать! Якось так. Я дякую вам за увагу. Це всі новини цієї середи. Будь-які новини у будь-який зручний для вас час шукайте на нашому сайті tvai.ua. Прощаюсь до вечора четверга.